Вітаємо наших глядачів із Днем захисника України. Дякуємо нашим бійцям за спокій і мирне небо над головою. Про те, як львів'яни відзначали сьогоднішній день, розповімо вам уже за мить. Та поміж це сьогодні говоритимемо ще й про таке. Дружити, продавати, допомагати. У Львові організували перший в місті блошиний ринок для жінок. Як все було? Вона перша жінка українського походження, яка побувала в космосі. До Львова прилетіла астронавтка Гайдемарі Стефанишин Пайпер. Кінець величезним бюджетом та американськими акторами. Як відгукується актор старого Захара Берку та про нову стрічку. В автобус білорусами влетів легковик. Трапилося це поблизу села Вузлове, що в Радехівському районі. Водій ВАЗу не впорався з керуванням, виїхав на зустрічну смугу, зіткнувся із туристичним автобусом. Внаслідок ДТП керманич автівки загинув на місці події. 38 пасажирів автобуса не постраждали. Обставини події встановлюють правоохоронці. Брак виховання. Вчора ввечері на вулиці Староєврейській поблизу одного з кафе молодики побили чоловіка та жінку. Вони почали махати кулаками у відповідь на прохання поводитись пристойно. Зі слів очевидців, старший чоловік зробив п'яні молоді зауваження, на що вони відповіли агресією. Вдарили його та його дружину, яка просила викликати поліцію. Поки патрульні їхали на місце, хлопці встигли накивати п'ятами. Вдалося затримати лише одного з нападників. Його доставили до відділку поліції. Слава Україні! Героям слава! День захисника України – це ще один привід подякувати тим, хто, не шкодуючи власних сил та здоров'я, тримає мирне небо над нами. Якою ціною їм це вдається та що не завжди залишилось в їхній пам'яті, історії з фронту розкажуть вам наші захисники. Люди, яких об'єднала війна. Вони не з чуток знають, що таке обстріл, поранення чи втрата бойового побратима. Українські бійці – захисники. Одним з таких яскравих прикладів патріотизму та самопожертви є Захар. Хлопець брав активну участь у Революції Гідності, а коли розпочалося АТО, зажадав вступити в ряди добровольчого батальйону. Спершу йому відмовили через неповноліття, та Захар не опустив рук. Я дочекався, поки стане 18 років і вже тоді поїхав на війну. Перша моя ротація була дуже недовга, бо я отримав поранення в пісках. Після одужання в добровольця було ще дві ротації в батальйоні «Карпатська Січ» і одна в батальйоні ОУН. Розповідає, за час його перебування на фронті найсильніше йому закарбувався в пам'яті момент, коли йому і його підрозділу дивом вдалося вирватися з лап смерті. Ми вирішили змінювати нашу хату, так звану. Тому що вона була розташована в такому трошки поганому місці. Ми переїхали ввечері з цієї хати, ще навіть не всі речі забрали в інший підвал, і в ту ніч в цю хату потрапило два прямих попадання, було міни. Захар разом із побратимами займається громадською діяльністю. Розповідає молодому поколінню про Революцію Гідності і війну, а також читає лекції на патріотичну тематику. А от Тарас до війни був доцентом одного з вишів Львова. Як і Захар, був на Євромайдані і отримав там поранення. А згодом влітку 2014-го його, як лейтенанта запасу, призвали до армії в третій хвилі мобілізації. Коли ми потрапили вже в частину, буквально перший якийсь там період, всі говорили, навіщо вас мобілізували, і так вже скоро все закінчиться, ви там побудете якийсь там місяць-півтора і вас відправлять додому. Та після вторгнення регулярної російської армії та трагедії під Іловайськом стало зрозуміло – ця війна надовго. Тарас Гривул зізнається, військова кафедра ніяк йому не допомогла. Всього довелося вчитися з нуля. І одразу після навчання восени 2014-го їхній батальйон потрапив на передову. Це була Кримська, це була Бахмутська траса між 25-м і 29-м блокпостами. Це була Авдіївка Донецької області. Разом це було приблизно там в рамках року. І хоча ще кілька років тому Тарас Гривул і уявити не міг себе в ролі військового, зараз він заступник начальника ліцею імені Героїв Крут у званні капітана. Проте не тільки військові та добровольці кують перемогу для України. Нині в наших реаліях захисниками можна звати і волонтерів. Уляна Дітич за освітою програміст. Вона разом із чоловіком почала допомагати війську ще навесні 2014-го. Його через здоров'я його до війська не взяли. Ми почали шукати, як долучитися, і тоді підвернулися люди. Починалося з банально там підвести, допомогти комусь там підвести генератор з епіцентру до нової пошти.
Далі вже пішло, закрутилося. Спочатку допомагали знайомим, потім львівським бригадам. А вже через деякий час на всьому фронті було важко знайти підрозділ, куди б не їздила волонтерка. Жінка зізнається, найважчими були 2 перші роки війни, коли в армію доводилося вести харчі, взуття та медикаменти. Коли вже потреба зникла в продуктах, одязі і в таких побутових речах, коли армія вже так як налагодила ці речі, тоді почали працювати вже цілево більш по-технологічно. Оптика, там, зв'язок, ті ж безпілотники. І хоча зараз українська армія чується куди краще, Уляна не припиняє допомагати солдатам, бо переконана, саме небайдужість врятувала країну від знищення. Богдана Струк, Василь Сорока, Любомир Чайка. Правда тут. Вшанування героїв, День захисника і українського козацтва, свято Покрови та 77-ю річницю створення УПА відзначили у Львові. Ветерани та небайдужі з квітами прийшли на могили полеглих бійців, щоб віддати їм шану за відданість і нескореність. Також на Личаківському кладовищі перепоховали 2 бійців УПА. В центрі біля пам'ятника Шевченкові юні ліцеїсти склали присяги. Більше про це дивіться далі у випуску. Розпочали вшанування героїв з перепоховання на Личаківському кладовищі 2 бійців УПА – Михайла Мочурада та Дмитра Онищака. Їхні рештки виявили фахівці меморіально-пошукового центру «Доля» під час цьогорічної експедиції у селі Щирець. Вони загинули під час бойових дій проти військ НКВД у 1951 році. На цій процесії була й племінниця Михайла Мочурада – Дарія. Вона розповідає, що її вуйко був людиною розумною та дуже вольовою, і коли почались військові дії проти України, то не міг залишитися осторонь. І мама розповідала, що кілька разів він був освіченою людиною, кілька разів йому пропонували виїхати за кордон, в нього було багато друзів, але він категорично відмовлявся. Він завжди казав, я знаю, от його слова, мама так повторює, я знаю, я загину, але на наших кістках колись побудують Україну. Сьогодні знакова подія, розповідає директор пошукового центру, оскільки перепоховують відомих людей. Насправді ж дуже часто опізнати рештки буває просто неможливо. І то диво, як хоронять без імен. В полях, в лісах, в непристосованих ділянках, на території городів. А коли ми їх знаходимо, ексгумуємо, досліджуємо обставини їхньої загибели, де можливо, так як в тому випадку, проводимо ідентифікацію загиблих і після цього перепоховуємо там, де їхні родичі і нащадки можуть прийти їх вшанувати. Це стосується кладовищ і меморіалів. Віддали честі полеглим бійцям у війні на сході України під час АТО та ООС. Ветерани УПА розповідають, що сьогодення нагадує їм минулі роки. Тоді українці йшли воювати за свою незалежність та відстоювати інтереси держави. Зараз же боронимо свою територію і народ. Але ми сподіваємося і віримо в те, що мусить відродитися нова нація. Так що оптимістами є. Я казав, що і на оновленій землі колись таки буде. Опісля покладання квітів і запалення лампадок на кладовищі у центрі Львова учні Львівського державного ліцею імені Героїв Крут урочисто приймають присягу. Серед майбутніх військовослужбовців і Тарас, який довго долав великий шлях до цього моменту. Служать дядько і брат рідний. І я теж захотів, так як вони, нести службу, обороняти свої кордони. Не обійшлося святкування і без показових виступів військовиків проти почесної варти Академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. Опісля оркестр зіграв військові пісні. І на завершення учні школи Гопака показали свій бойовий танець. Додамо, що з початку бойових дій на сході України загинули близько 300 бійців зі Львівщини. Тому не варто забувати, завдяки кому ми з вами зараз можемо жити у мирі. Давид Берішвілі, Любомир Чайка, Володимир Студенний. Правда тут. Програма співфінансування реставрації балконів запрацює у Львові вже завтра. Із 15 жовтня мешканці будинків пам'яток архітектури зможуть подати заявки на ремонт висячих конструкцій. Це вже третя така програма. Відповідно до неї фінансова частка мешканців становитиме 10 тисяч гривень за один балкон. Решту суму оплачуватиме місто. Також місто бере на себе виготовлення проектно-кошторисної документації і експертизу документації, проведення тендеру та укладання договору з підрядом
радником, повідомляють у міськраді. Львів'янам лише потрібно звернутися в управління охорони історичного середовища і написати заяву. До слова, реставруватимуть тільки ті балкони, які виходять на головний фасад історичних будинків. Вирішення долі будинку. Весь попередній тиждень команди архітекторів працювали над варіантами оновлення будівлі, що по вулиці Сахарова, 52. Зустрічі відбулися в форматі воркшопу, що дозволило максимально ефективно підійти до вирішення цього питання. Що з цього вийшло, дізнаєтесь в сюжеті. Оновлення будівлі на вулиці Сахарова, 52 викликало гарячі дискусії серед містян кілька місяців тому, оскільки люди вважають цю будівлю своєрідною родзинкою району. Тож, щоб дійти компромісу, вирішили влаштувати воркшоп. Групи архітекторів намагалися розробити проект, який би вдихнув нове життя у стару будівлю. Серед учасників цього процесу був і Василь. Він і його команда представила проект нового офісного приміщення, який би задовільнив усі сторони конфлікту. Ми старалися передбачити не тільки, щоб будівля була як офісна, але також всередині передбачили громадський простір, тобто, щоб вона об'єднувала людей цього району і, ну, скажімо, стала такою певною громадським центром для, ну, жителів цього району. Участь у воркшопі взяли 6 команд, у яких було 5 днів на підготовку проєкту оновленої будівлі на Сахарова. Плюс цього воркшопу, що всі учасники, вони протягом 5 днів спілкувалися між собою, і в процесі цього спілкування вони дійшли до цих результатів. Та? Я думаю, що якби кожен архітектор би сам по собі працював, ми не досягнули би цього ефекту. Тому воркшоп – це якраз дуже хороший приклад командної роботи, такого мозгового штурму на вирішення конкретної проблеми. Я сподіваюся, що ми будемо продовжувати цю практику. Воркшоп також створив своєрідний місток між мешканцями та інвесторами щодо вирішення питання майбутнього будинку. Саме такий діалог, коли обидві сторони не йдуть на пролом, а намагаються дійти спільного рішення під час робочого процесу, є дуже важливим, зазначають як організатори, так і учасники. І зійшлися на тому, що коректна робота архітекторів здатна створити щось нове і разом з тим зберегти гарний вигляд будівлі. А не перетворити її на пустку і чекати, поки вона завалиться в природній шлях. І дуже сподіваюся, це дійсно була перша така спроба, але що вона буде не лише не остання, але й віддасть для міста інструмент, як правильно працювати в подібних ситуаціях і віднаходити для кожної ділянки, для кожного будинку свій сценарій. І самі власники ділянки на Сахарова активно йдуть на співпрацю з мешканцями. Ми дуже вдячні організаторам за те, що взагалі почався такий діалог, і дуже правильно зауважили архітектори, що постійно є якісь заборони. Не можна це зробити, не можна це зробити. Скажіть, як можна. От це основне питання того воркшопу. Скажіть, як можна. І від того вже той діалог зрушиться з мертвої точки, і можна буде про щось говорити. І тепер, після закінчення воркшопу, архітектори, місто та інвестори отримали напрямок, у якому можна працювати далі. Вони зберуть найкраще напрацювання з усіх представлених проєктів і зможуть у підсумку створити щось дійсно унікальне. Давид Берішвілі, Володимир Студенний, «Правда тут». У львівських трамваях і тролейбусах встановлять відеонагляд. Наразі камери є в усіх кабінах водія, та у Львівелектротрансі очікують, що в найближчі дні для тестування відеонаглядом обладнають декілька салонів рухомого складу. Знову заговорили про камери після того, як в неділю в трамваї номер 8 підрізали чоловіка, який завадив крадіям. Вони хотіли поцупити дівчини телефон, та пасажир, який це помітив, перешкодив їм і отримав за це ножем у груди. Його одразу забрали до реанімації, а порушників досі розшукують. Тож усіх, хто став свідком цієї події або ж проїжджав повз з увімкненим відеореєстратором, просять звернутись до поліції. Дружити, продавати, допомагати. На першому у Львові блошиному ринку для жінок можна було придбати як одяг і аксесуари, так і книги та елементи декору. Та тут львівські панянки мали змогу не тільки купити чи продати вживані речі, але й весело провести вихідний день в колі подруг. І без благодійності також не обійшлося, адже частину отриманих коштів дівчата передали на планову реабілітацію 6-річного хлопчика. Блошиний ринок для дівчат «Лум і Крам» тільки відчинив свої двері для відвідувачок, а Ользі вже вдалося продати першу за сьогодні річ. А отже, день має бути прибутковим. Для нас маркет – це не просто нагода позбутися старих речей. Ми продаємо ті речі, які
нам або своє вже відслужили, але зберегли чудову кондицію і можуть служити іншим дівчатам, або ті речі, які у нашому гардеробі не знайшли себе. Так теж буває. Пані Уляна, ще одна учасниця блошиного ринку, переконує, продати кілька суконь з власного гардеробу не є основною причиною, чому вона сьогодні тут. Прийшла сюди з двох причин. По-перше, мені подобається спілкування з активними жінками Львова. А друге, звичайно, є трошки нотка благочинності, то якщо є можливість допомогти, чому б і ні. Ідея створення такого блошиного ринку належить сестрам Дарії та Катерині Бурко. До речі, це вже не перший організований ними розпродаж для дівчат. Ми провели такий собі дівочий гараж-сейл у кафе в центрі Львова і побачили, наскільки це класна ініціатива. Всі провели дуже весело час. Зробили добру справу, також доброчинність, і розпродали речі, придбали нові речі. Коли ж дівчата вирішили ще раз провести такий захід, одержали чимало заявок від охочих взяти у ньому участь. І зрозуміли, на цей раз їм необхідне більше приміщення. До нас зверталось багато дизайнерів, виробників кераміки, посуду, інших прикрас і так далі. Але ми не хотіли цього разу продавати на заході нові речі для того, щоб не перетворити його у звичайний ярмарок, а все-таки повернути до Львова цю культуру барахолки. Крім того, всі, хто купив чи продав щось на цьому блошиному ринку, долучилися до доброчинної акції. Жінки насправді і бачитись хочуть, і купувати, але і допомагати. І от, власне, сьогодні в нас є такий хлопчик у Львові, Любомир Тарах Яремко. Йому 6 років, в нього вроджена вада ЦНС, і він проходить постійно планові реабілітації. Відтак, кожна продавчиня пожертвувала 10% від свого заробітку Любомирчику на реабілітацію, оскільки для чергового курсу в Німеччині родина хлопчика потребує близько 100 тисяч гривень. Ризикнули, тому що це для нашої сім'ї великі кошти. Ми зібрали їх, поїхали туди, і в нас дуже хороший пішов результат. І завдяки їм Любчик краще стоїть, краще хоче ходити, має більше ініціативи до всього, до буденного. І також ми там лікуємо очки їм. Організаторки сподіваються, що цей захід допоможе зібрати більшу половину з необхідної на лікування суми. І він лише закінчився, як дівчата вже будують плани на наступний рік – організувати ще більший блошиний ринок. Богдана Струк, Василь Сорока, Любомир Чайка. Правда тут. Вона перша жінка українського походження, якій вдалося побувати в космосі. В невагомості Гайдемарі Стефанишин Пайпер пробула 27 днів. Її батьки емігрували до Америки зі Львівщини. Свою рідню астронавтка не забуває, знову завітала до України. Про те, як вдалося підкорити космос, побути курйозу в невагомості, розпитували наші колеги. Незвідані галактики та життя у невагомості. Ну, хто з нас в дитинстві не мріяв злетіти до зірок? Поки одні мріяли, інші це вдалося. Гайдемарі Стефанишин Пайпер – перша астронавтка українського походження, яка вийшла у відкритий космос. Про враження від польотів, побут та потужну підготовку до такої знакової події жінка нині розповіла вже у Львові під час зустрічі зі студентами. Я ніколи не думала, що як то є, щоб стати пілотом. В нашій родині ми тільки летіли, коли ми платили за білет і пішли на аеропорту і сиділи на літаку. Ось так спершу навіть і не мріяла про політ, а потім зробила все можливе, щоб задумане таки вдалося. Згадує, у школі чи не найбільше любила математику. Далі закінчила найпрестижніший університет Америки, пройшла службу у військово-морському, була водолазом та займалася рятувальними місіями. Далі на черзі був вишкіл астронавтів у НАСА. Туди також вдалося потрапити не з першої спроби. Перше, що я відчувала під час старту, це переживання, бо так вже хотілося потрапити до космосу, тому що час очікування був дуже довгим. На борту моїм завданням були виходи в відкритий космос і різні процедури. Єдине, про що я тоді думала, щоб мати змогу виконувати усі завдання з переліку і не допустити при цьому жодної помилки. Було трохи часу і на розваги у космосі. З собою астронавти могли взяти планшет з музикою. Каже, у плейлисті тоді мала як американські, так і українські пісні. Нам демонструє, який у неї був звук будильника. Це Шевченко.
Гайдемарі Стефанишин Пайпер здійснила 2 польоти на орбіту, 5 виходів у космос, у невагомості загалом пробула 27 днів і 15 годин. Розповідає, станція рухається швидко, тож за 1,5 години встигали повністю облетіти планету Земля. У вільний час їй найбільше подобалось дивитися на нашу планету з орбіти та ідентифікувати, над якою з її частин пролітає. Згадувала з такої висоти і Україну. Львів не знайшла, а от де протікає Дніпро, побачила. Власне, таку любов до України їй прищепив тато. Я навчила говорити по-українському вдома. Я говорила з татом. Її батьки емігрували до Америки із сіл Якимів та Новий Яричів, що на Львівщині. Востаннє Гайдемарі тут було у 2007 році. Наостанок молоді, яка теж мріє підкорити космос, радить вчити точні науки, вдосконалювати свої знання і, що найголовніше, вірити у свої сили та творити свою історію. Валерія Паненко, Володимир Студений. Правда тут. Доступні прогулянки для незрячих та людей з порушенням зору створили голосові інструкції в Google Maps. Повідомлення дещо схожі на оголошення в громадському транспорті. Працюють голосові підказки у мобільному додатку. Програма може супроводжувати людину під час піших прогулянок, постійно розповідаючи про її місце перебування та вказуючи, скільки залишилось до наступного повороту і чи є попереду пішохідний перехід. Наразі озвучка доступна лише англійською та японською мовами. Решту планують додати згодом. Кіно із величезним бюджетом та американськими акторами. Відгуки про стрічку «Захар Беркут» найрізноманітніші. Одні називають шедевром, інші дещо розчаровані. Цей фільм чи не найочікуваніша прем'єра в українському кінематографі цього сезону. Варто зазначити, що це вже друга екранізація цієї історії. Що ж думає про фільм актор, який зіграв в ньому ще в радянські часи? Дивіться далі. Я би після такого фільму, якби я був режисером цього фільму, я би вийшов і застрелився в Києві на Софіївській площі. Він став першим актором незалежної України, якому присвоїли звання народного. На піку своєї популярності Іван Гаврилюк зіграв Максима у фільмі «Захар Беркут». Я мушу піти Максимові допомогти померти. Цю стрічку перезняли повторно. У головних ролях голівудські актори для зйомок спеціально пошили близько 1000 унікальних костюмів та виділили немалий бюджет – 113 мільйонів гривень. Та перші враження про фільм у народного артиста не надто оптимістичні. Фільм, оскільки коштував мільйон, на той час 1 200 000 карбованців радянських. Це 71 рік, це були шалені гроші, але він виправданий. Фільм знімався майже 2 роки. І все в натурі, і все в день, і все видно. І артистів видно так само. Тут не видно ні артистів, ні костюмів, ні декорацій. Чи не найбільше чоловіка обурило те, що головні ролі у фільмі дістались американським акторам? Я це прирівнюю до державної зради. Бо це ми так віддаємо все потихеньку, розумієте? Це колечка одного великого ланцюга. Нами керують поляки, нами керують грузини, нами керують євреї, тільки не українці. Так само зараз віддали, ну, я хотів би запитати, а де Франко Іван Якович тут? Де його тексти? Майстерним і професійним актор визнав лише фінал фільму. Фінал дійсно дроблений майстерно, якось вражає, емоційно вражає, мене аж пробило, це правда. Ну, решта нічого, зовсім. Нагадаємо, вдруге екранізована історія про подвиг Карпатської громади вийшла в прокат 10 жовтня. Тож маєте ще час особисто переглянути стрічку і оцінити роботу як творців фільму, так і гру акторів. На цьому ми завершимо наш випуск. Дякую вам за довіру і те, що залишаєтесь з нами. Гарного настрою і хорошого вечора.